На всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі. Ми продовжимо нашу ранкову програму. На всі 100 на студійному годиннику 7.40. хвилин. Ми працюємо наживо, наш номер 769240. Код нашого міста 0512. Якщо будуть питання, обов'язково телефонуйте. Хочу зазначити тему нашого ефіру і спілкування з нашою гостею. Сьогодні будемо дивитись на Миколаєва, точніше, розповісти, як можна подивитись на Миколаєва чи, можливо, ви навіть розповісти, так. Будемо розповідати про один дуже цікавий конкурс. Про це буде розповідати директорка департаменту міського голови Миколаївської міської ради Юлія Литвинова. Пані Юлію, я вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Мені здається, що ось ви вперше у нас у такій годині зранку. Розкажіть, будь ласка, чи є у вас якийсь ритуал, як прокидатися бадьоро ось у такій годині ранку? Ну, тим паче влітку, коли ось якраз у таку годину, мабуть, стає найбільш прохолодно і ще хочеться подовше поспати. Ну, Поспати так, дійсно. Хочеться, але як, що сонечко заглядає тобі в віконце, то ти прокидаєшся прокидаєшся з задоволенням. А, особисто мої а, це заняття йогою, і я дійсно, встаючи утром а, і намагаюся кожного ранку займатися а, цією справою, яка приносить бадьорість і задоволення і впевнене в собі. Ось так, друзі, якщо ви ще не обирали собі, яким чином прокинутися разом, можливо, саме разом з нами з українським радіо, то можна розпочнути з йоги з українське радіо. Правильно? Так. Будемо спілкуватись у нас про конкурс, який організував департамент позитива міста Миколаєва. До речі, ось нещодавно я побачила цю сторінку і була дуже рада, тому що зазвичай у нас позитиву шукають дуже мало. А тут цілий департамент. Розкажіть ось. Взагалі про це. Ідея створення цієї групи, цієї сторінки належить Олександру Федоровичу Санкевичу. Дійсно, не всі розуміли, про що саме йде мова, і коли ми шукали назву цього. Департамент це взагалі, підрозділ, підрозділ виконавчих органів. Але цу, тут було направлено все на те, що давайте бачити щось добре, не тільки погане. Бо в нас майже всі новини. Майже всі світлини. Відкриваєш Facebook, це негатив. І люди це, до цього вже звикають, але не, вони не помічають цієї напруги, яка е, накопичується в нас. І вона дуже е, опасна, я б сказала, навіть для людини. Було вирішено зробити е, цю сторінку у Фейсбуці: це сторінка, скажімо так, як сторінка противес. Групі нашої теж створеної декілька років тому контакт-центр при Миколаївській міській раді, куди люди можуть надсилати свої проблеми, якісь запитання, якісь негаразди, які трапляються в місті. А тут департамент позитива. Ми бачимо і ми призиваємо людей, наших мешканців, побачити щось гарне, що відбувається у вашому дворі, навіть у вашій родині, на вашій вулиці, у вашому районі і ділитися цим з іншими заточуєми. А як часто інші миколаївці до цієї гурти, О, гурту, господи, щось, я, мабуть, вже думаю про якусь музику, так, до цієї групи щось постять? На жаль, якщо порівнювати і контакт-центри… Я ж так розумію, що якраз так, миколаївці можуть так. ділитися своїми позитивними новинами. Якщо е, порівнювати, то в департаменті е, Контакт-центр міського голови у нас е, зараз знаходиться більш 20 тисяч підписувачів, то в департаменті позитиву лише 2 тисячі. Е, люди не дуже розуміють і не дуже націлені. Ні, всі сприймають це як позитив скажімо так, і не бачать всі потенціали цього, можливо, просто звикли, що все погано, ну що там, який там позитив, або Люди знаєте... ще реагують на негативні новини. Так на так. жаль. Ну колись чула такий вислів від однієї миколаївської письменниці, що людям потрібна драма. Про щастя багато не напишеш, не намалюєш, так, а про драму можна так. ось стілі серіали знімати. Наш народ, взагалі, у мене є така думка, може співчувати, може співчувати, але не дуже може радуватися чужому щастю. А інколи можливо навіть і за себе так ну ось я думаю, що фотоконкурс Миколаїв дивуй, який вже стартував 14 липня. Якраз ось завдяки цьому конкурсу, можливо, буде і нагода порадіти і за наше місто. Ось розкажіть про особливості цього конкурсу і як давно взагалі ви вирішили його провести. Ну, я би хотіла розповісти предісторію цього всього. Спочатку першим нашим етапом це було створення відеоролику про наше місто. Називався воно воно Миколаїв місто з історією. Мабуть, ви бачили його у Фейсбуці. Воно дуже популярне, дуже багато переглядів. Я, так, так, я виношувала цю ідею. І Довго робили виношували. так. Так, ми спілкувалися, мені казали, що не потрібно, що є багато роликів про Миколаїв, я їх передивлялася. Але мені хотілося, щоб це було щось сучасне, більш емоційне, більш таке динамічне. І в цьому мені дуже повезло, бо. Розробляв цей ролик і знімав його Ілля Кошковський, це відомий дуже в місті фотограф, з відомої родини, люди, які цим займаються професійно, які живуть цим і дійсно переживають за це. Дуже позитивний сам, сам по собі Ілля з дружиною Наталією. Вони привнесли у цей ролик, коли ми обговорювали, які саме сюжети повинні бути, на що буде спрямоване, яка музика. І я вважаю, що нам це вдалося. Наступним кроком нашої роботи це було створення сувенірного календаря Миколаївської міської ради на 2020 рік. Це наша традиція, кожного року Миколаївська міська рада видає цей календар. Але ми саме розробляли ці макети. І виникла ідея, чому б не зробити це глазами наших громадян. І ми оголосили конкурс, ми оголосили, те, що буде призи заохочувальні. Люди дуже так, з готовністю відгукнулися і було надіслано більше 500 світлин. Вже надіслано? Це був конкурс Миколаїв, календар Ві... Ага, так-так-так. передувала. Було тоді, тоді в нас 500 світлин, і ми їх дуже. Обрати 12, які потрібні на календар, нам було важко. Дуже так насправді. А, да. І воно мало. Я хочу відмітити фотографів переможців, які стали Олександр Булич, Денис Сісин, Олена. Коношенка, Антон Крачковський, Юрій Молдавана, Фіолета Петрівська, Михайла Піскун, Олександр Сейковський, Сергій Сергієнка, Дмитро Довиченка та Анна Чулкова. Насправді можна а, почути якраз а, прізвища, які я думаю, знають багато миколаївців. Я теж почула і так, приємно насправді деякі, чути, так, тому що люди віддані своїй справі. Відомі ми вирішили піти далі. Знов таки департамент позитиву, який був створений рік по тому, і ми повинні втілювати в життя наші задуми, і ми вирішили оголосити конкурс і закликати людей побачити те нове, що відбувається в нашому місті. Нові зміни, позитивні зміни. Тобто, якщо ви бачите ваш двір, який перевтілився, і в ньому щось відбулося нове. Для мене особиста це позитив, це дає надію на те, що в житті дійсно що все може змінитися. Тобто, ось у цьому фотоконкурсі Миколаїв дивую можуть брати участь не тільки професійні фотографи, так, а й люди, в принципі, ну, які просто полюбляють робити світлини, ну, як аматори. Так, але є деякі обмеження, тому що, щоб зробити дійсно гарну фотографію, вона потрібна бути якісна. Ми стикнулися з цим попередньому конкурсі. Фотографія гарна, але якщо відправляєш її на друк, то там виникають певні труднощі в цьому. Тому, коли ми оголошували конкурс, ви можете побачити технічні вимоги на Фейсбуці, на нашій сторінці департамент Так, Позитива. можете озвучити для наших слухачів, будь ласка, Так, в Фейсбуці знаходите сторінку та групу Департамент позитиву. Обов'язково підписуєтесь, долучаєтесь до нас, читаєте, слухаєте мою музику. А можливо, ще ділитися, хорошим. Хорошим, так, і хорошими емоційними постами. Не обов'язково це повинні бути світлини, не обов'язково це фото, ваші думки, ваші враження, ваше сприйняття, вашого міста, ваших близьких, людей, з якими ви стикаєтесь. І в цій групі ви можете знайти наші умови фотоконкурсу, які ми назвали Миколаїв дивує. Ми закликаємо зробити фото відомих пам'яток і новинок міста в незвичайному ракурсі, які будуть вражати нас яскравим свідоцтвом того, як наші знайомі місця змінюються на краще. І там ви ознайомитеся з вимогою. Тобто Ми пропонуємо, щоб світлина була, була, була зроблена особисто вами, це, тобто це не перепост. Так, і... але тут ось питання: якщо людина колись викладала просто ось свою світлину, а, ну це саме її світлина, так? вона просто є в соцмережах, але ніде вона не була там на конкурсах а, і так. вона хоче податися з нею. Це, це добре, це... Ну, і бачиш, що Головне, щоб вона ті. ще не була там Здрукована в якихось календарях, якихось постерах, на сувенірної якоїсь продукції. Тобто, якщо вже робити, то робити щось нове. Ми бажаємо, щоб на цих світлинах було впізнано можливо, впізнати місто Миколая. Тут просто якесь дерево, якщо воно навіть дуже гарне, ну... чомусь одразу згадується дерево, яке знаходиться біля маяка в якраз жовтневому. у нас. Якщо там буде дуже все гарно, чітко і буде якесь, окрім дерева, ще щось, що може дати змогу впізнати людям, що це саме наше місто, то дійсно ми це будемо розглядати обов'язково. Головна мета це дійсно нести заряд позитиву та гарного настрою. Ось я читала, що ви вже почали отримувати навіть так. роботи від фотохудожників, чи ви переглядали їх. Я ще не переглядала, але дівчата мені розповідали, скільки людей вже подали свої роботи, і скільки на сьогодні було п'ять чоловік, але є людини, з якими ми вже спілкувалися. Люди, які займаються роботами, і ми їх знаємо по Фейсбуку. Вони дуже активно цікавляться. Вони уточнюють, що саме ми бажаємо бачити, і почали підбор своїх фотографій. Навіть мені вже казали, чому саме то тільки три фотографії, чому не більше? Ну, я можу сказати, що одна людина на прошлий конкурс нам прислала більше 200 своїх фоторобіт. Вона, мабуть, не могла, не могла вибрати, вибрати. тому цю, цю... цю почесну місію вона передала нам. Так, друзі, так, насправді це називається перенесення своєї відповідальності на інші плечі. Так, давайте все ж таки будемо дійсно відповідальними. А, тому тут інколи думаєш, ну, насправді, як же вибрати, так, а тут. Три тільки однієї людини, ось цікаво, скільки буде ось мабуть, у нас же знаєте, як є такий діагноз студента, що все ми робимо в останній день, в останню ніч. Можливо, на завершення фотоконкурсу, яке, якщо я не помиляюсь, ви мене поправте 14 серпня відбудеться так. заявку можна надсилати з фотографіями, щоб не надіслали якраз там ось всі, скажімо так, до цього часу. Так, нам потрібен теж час на те, щоб переглянути, обрати переможців, я б так сказала, обрати. Ми розуміємо, що і не обмежуємо, я маю на увазі, не обмежуємо кількість людей, які мають приймати участь у цьому конкурсі. Головна мета цього не просто зібрати наші роботи, не просто закликати вас подивитися на місто іншим зглядом. Ми бажаємо зробити сувенірний набор, Сувенірний набор відкриток, які можна буде подарувати своїм друзям з інших місць, які може бути відправлені за кордон. — І авторство буде вказано? Так, обов'язково буде, вказан, буде вказано буде вказано ім'я автора, ім'я, і буде вказано, тому ми просимо місце, яке саме місце ви фотографуєте, щоб люди, люди розуміли, що це. Ми, ми працюємо з міжнародними організаціями, з представниками, і завжди стоїть питання сувенірної продукції, що саме можна подарувати людям, щоб це було цікаво, щоб це було приємно і щоб можна було подивитися і показати комусь. Тому згадали про таку так не нову, досить не нову практику сувенірних наборів відкриток. А хто буде оцінювати роботу і протягом якого часу, ось коли буде останній день, коли можна буде при, приймати ось ці роботи, так? Тобто 14 серпня ще приймається, а 15 вже ж починається оцінка робіт? Так, ми зберемо фотографії. Спочатку адміністратори групи департамент позитива відберуть їх по якістям технічним, а потім будемо сідати департаментом міського голови. Будемо розглядати це колективно, як ми це робили з календарем. Вже є призначені люди. Чи будуть Ні, не об... я не для того, щоб підкупати, але цікаво, скільки людей будуть залучені до цієї процедури. Ми не обирали якусь робочу групу, ми не обирали якісь конкретних посадовців. Це звичайні дівчата, які працюють, і хлопці, які працюють в департаменті міського голови, які будуть. Ми просто будемо дивитися на враження, на враження людей не обов'язково великих посадовців. Я думаю, це зайве в цьому місці. Не можу не запитати вас, так, ось ви зазначаєте, що треба подивитися на Миколаїв так по-іншому, можливо, навіть підіймати голову інколи, тому що ми про це забуваємо, і там йдемо в якихось своїх проблемах, роботах, так, подивишся, так, нібито і архітектура в нас гарна, і небо гарне. А чи є у вас улюблені місця чи улюблена архітектура? Для мене особисто, я згадую, коли я навчаюся у школі. Ще тоді, якщо ви знаєте, був такий пост номер 1 у вогника нашого вічного огня, і відбирали у різних школах дітей в старших класах, які несли вахту. Тобто діти стояли біля цього вогнища, і мені тоді теж пощастило, і потрібно було приїжджати. На вулицю Радянську, тоді ще спускатися було приміщення, там, де зараз знаходиться комплекс Наталі. Ми там ці, цілий день перебували. І я пам'ятаю своє враження, коли влітку, в 7, утра ти шагаєш по вулиці Радянській, коли е, оця зелень для, для мене це було особисто так торжественно. Дійсно, це було. Така пошана, як і ти відчувала, що тебе, да, так, щоб тебе обрали. І ти стояла біля цього вогнища. І зараз, коли пройшов час, я почала працювати в міській раді. І я вранці, коли йду по вулиці Соборній, я пам'ятаю це свої діт... дитячі враження. Так? так, Я згадую, як вона тоді виглядала, тоді виглядала ця вулиця, як вона зараз виглядає. ну... Це така, це це ностальгія, мабуть, ну, і, і, і це можна пишу, так. в принципі, так? Да, да. Так, шановні слухачі, до завершення ефіру залишається не так багато. Я хочу вам зазначити, що сьогодні, о 12.15, ви почуєте про діяльність депутатів об'єднаних територіальних громад моніторинг молоді у десяти громадах Миколаївської області учасниць програми Добре відбулись презентації результатів моніторингу депутатської діяльності за 2019 рік. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила менеджерка проєкту Благодійний фонд Ласка Лілія Атнажева. У програмі «Радіодень» Цуємо, яка молодь здобувала інформацію та що дізнавалась про місцевих депутатів, що говорять цифри про їхню роботу, і не тільки обов'язково телефонуйте, ведуча Анна Стаднік. Крім того, о 17.15 експерт з медіаосвіти Максим Запорожченко та кандидатка філологічних наук Владлена Русова розкажуть про результати роботи в рамках другої хвилі міжнародного проєкту. Інфомедійна грамотність для освітян під час пандемії, зокрема про те, чому розпізнавання неправдивої інформації в медіа просторі допоможе призупинити поширення covid 19 яким чином здобуті знання освітяни будуть використовувати під час викладання предметів у своїх навчальних закладах, та як стати учасниками наступного етапу навчання в рамках цього проєкту. Ведуча Тетяна Бокоцька теж обов'язково телефонуйте і ставте свої запитання. А на цьому ми завершуємо нашу ранкову програму на всі 100». Я хочу подякувати всім, хто сьогодні був з нами, і хто ще обов'язково потім прослухає цю інформацію на Ютубі ЮА Миколаїв. І нагадаю, що сьогодні з нами була директорка департаменту міського голови Миколаївської міської ради Юлія Литвинова. Пані Юлія, я дякую вам за те, що ви надаєте нагоду подивитись на Миколаїв по-іншому. І бажаю не забувати всім нашим слухачам про це теж, тому що все ж таки добро ж перемагає зло. Так чом ви ні? Давайте так. будемо зосереджуватись на цьому. 100% енергії ранку.